Він просто гнав. Пан Іван, водій шкільного автобусу, описує ДТП, у якій ледь не постраждали маленькі діти. Йшла встреча. Ага. Видите, я на свою полосі. Я став, пропустив встречу. Ага. А він мене дав. Діти саме поверталися з екскурсії. Вони разом з трьома викладачами їздили у село Нижнє Селище на Равликову ферму. Всі відчули, дітка, в першу чергу страх, як вчителі, так і діти, всі страх, в певну чергу ж удар такий, страшний удар. Всі, слава Богу, здорові, все добре, травм немає. На місце події в районі Хуської об'їзної одразу прибула патрульна поліція, аби з'ясувати усі обставини ДТП і скласти протокол огляду місця пригоди. Автомобіль Ford Focus рухався зі сторони Міжжилля в напрямку міста Хуст. Попереду нього їхав автобус. Автобус зупинився, щоб пропустити спереді транспортний засіб, ну, зі слів водія автобуса. Пригальмував даний автомобіль Focus. Видно, їхав на великій швидкості і вже не міг загальмувати, аби не допустити зіткнення. Подався на середину дороги, де на зустрічну їхав такий автомобіль чорного кольору. Зацепив його, звідки його відкинуло вже на цю смугу руху. На щастя, кажуть очевидці, ні серед водіїв автомобілів, ні серед дітей постраждалих немає. Частину учнів забрали батьки, для інших викладачі школи організували транспорт.